Україні монетизують пільги на проїзд у громадському транспорті. Відповідне рішення затверджене на засіданні Кабінету міністрів. Вивчивши прийняті документи, експерти прийшли до висновку, що українцям сильно уріжуть можливості кататись громадським транспортом. Адже компенсації, які пропонують чиновники, виглядають як знущання. Середній проїзд 2,50 умножить на мінімум 30 поїздок, це соціальна норма, виходить приблизно 75 гривень. І через такі незначні компенсації громадянам пільгових категорій, серед яких інваліди та жителі сільської місцевості, доведеться регулярно підтверджувати свій статус, проходячи низку складних верифікаційних процедур. Інакше виникає ризик залишитись і без пільг, і без компенсації, що у будь-якому випадку майже гарантовано чекає на наших пенсіонерів. Якщо сьогодні близько 200 тисяч по місту має право на пільговий проїзд, то це щомісяця потрібно робити верифікацію на зазначену кількість громадян. В цій постанові немає такої категорії, як пенсіонери. Взагалі вона не включає, ця постанова, таку категорію, як пенсіонери. Неправильно. Ми діти війни, скільки стажу, така пенсія і ще льготи відмінить, то це взагалі. Хотім, щоб було безплатно. Як зараз? Ні, діло в тому, що зараз ж теж неправильно. Їздять тільки ті, хто на конечній, а всі остальні платять. Хто сел, это же один только человек в маршрутке. За несчастные эти копейки унижаться перед водителем, перед всеми вот так ничтожно спрашивать и так далее. Поэтому я считаю, что лучше платить просто меньше. Вот и все. Нет никаких компенсаций. Просто это должно стоить меньше. Я думаю, людям, которые заслужили эти льготы, ну, компенсация им сильно не поможет. Много не проедет сегодня, то. Ты что, зря воевал? Звичайно, всіх знову запевнили, що запропоновані новації – це як у Європі. Можливо, це дійсно так, але не варто забувати, що ми живемо в Україні. І з нашими пенсіонерами по-європейськи не виходить. Хоча б тому, що пенсії в наших пенсіонерів у кілька разів нижчі, ніж навіть у Польщі. А компенсації від держави надходять з бюджету, який в рази дірявіший за будь-який європейський. Взяти порядка 13 мільйонів пенсіонерів в Україні, каждый пенсионер примерно, ну, очень усредненно, тратит на проезд, ну, в месяц пусть 100 гривен. 12 месяцев, 13 миллионов пассажиров, примерно получается 16 миллиардов гривен в год. Это та сумма, которую не получают автотранспортные предприятия в виде компенсации с бюджета. Тож, впроваджуючи монетизацію, уряд перекладає компенсаційний тягар на плечі місцевого самоврядування. Сьогоднішній день уряд не компенсує перевізникам за перевезення пільгової категорії громадян, починаючи з 2016 року. Тобто ці витрати здійснюються за рахунок коштів місцевих бюджетів. Якщо ми збільшимо кількість поїздок вдвічі, то із міського бюджету необхідно буде понад 400 мільйонів гривень. Можна говорити о тому, що местный бюджет в состоянии найти, изыскать дополнительные средства для монетизации льгот. Ну, как я понимаю, окончательное решение будет за облсоветом. Та час йде, а облрада з прийняттям рішення не поспішає. Та й взагалі на сьогодні до кінця не зрозуміло, чи буде впроваджено монетизацію в Кривому Розі, чи, можливо, муніципалітет вирішить залишити звичний для всіх пільговий проїзд. Мне кажется, тяжело будет в рамках 2018 года уже с принятым местным бюджетом вносить какие-то коррективы. Сьогодні пільги на проїзд має багато працюючих громадян, яким щодня треба їздити до роботи, багато кому з пересадками. Тож доведеться доплачувати з власної кишені, адже встановленого мінімуму у 30 проїздів абсолютно недостатньо. То, ну, приходиться мотатися і удостоверение в этом помогает, конечно. В основном маршрутка, потому что надо быстро добираться в какие-то определенные места. Так получается, что у нас город очень сильно протяженный. Больше 30 раз в месяц, однозначно больше. До речі, маршрутки у нас до категорії громадського транспорту відносяться формально. Інакше кажучи, за проїзд у цьому транспорті компенсацій не буде, оскільки він не муніципальний, а приватний. Є норма, що ці компенсації буде виплачувати для всіх видів транспорту, але вартість проїзду цієї постанови визначається середня по комунальному транспорту в області. Для міста Кривий Ріг це значні суми. Для малих міст, такі, які є по області, де кількість населення чуть більше за 100 тисяч, то для них це
еще больше проблема. Элементы коррупции будут, и очень много недовольных будет, и я же говорю, просто нарушаться будут права, опять же, любой льготной категории, потому что как можно ограничить не только участников боевых, да, возьмем инвалида первой, второй группы, которые так же само пользуются, ну, как можно определить, сколько надо инвалиду проехать в месяц? Ну, можно его ограничить 30 поездками, я сомневаюсь, ну, потому что в реале нашей жизни кататься надо по больницам везде инвалиду, и что? И ограничивать их не права, нарушая Конституцию, 22 статью этой Конституции. Ну, я считаю, это неправильно. Окрім можливих проблем через майбутню монетизацію, вже сьогодні криворіжцям доводиться стикатись з серйозними недоліками транспортної системи міста. В Кривому Розі банально не вистачає маршруток. Через це на зупинках утворюються страшні черги, а у автобусах та трамваях неймовірна тиснява. 2017 рік таких транспортних засобів від перевезень було усунено біля 300 одиниць. Поповнення парку автобусами, які є пасажирськими і відповідають нормам безпеки, трохи менше, ніж цього є потреба низькій пасажирській маршрутній мережі. Комунального транспорту на сьогоднішній день, на жаль, менше. У нас на лінію виходить на сьогоднішній день 63 тролейбуси. От, і 71 одиницю трамваю. Та все ж, саме для водіїв громадського транспорту впровадження монетизації пільг є однозначним плюсом. Адже відсутність пільговиків гарантовано збільшить прибуток від перевезень на 10-15%. Вважаючи себе перевозчик, він потратить гроші на улучшення автомобілів для того, щоб улучшити качество перевозки граждан міста Кривого. Що ж стосується дисципліни та дотримання водіями маршрутних таксі регламенту, то принаймні у нашому місті вони залишають бажати кращого. Є проблема. Дуже великий ток кадрів кваліфікованих професіоналів уїхали в Польщу. Це не секрет ні для кого. І давайте будемо говорити речі своїми іменами, у нас залишилось краще і худше. Тож перевізникам реформу лишається дочекатись, а пільговикам сподіватись на краще.